8 травня Україна відзначала День пам'яті та примирення, а 9 травня – перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Наразі в українському суспільстві тривають дискусії щодо дати відзначення Дня перемоги. Тож, чи готовий соціум до таких змін та до чого тут День Європи – дізнаємось далі. 86-річна пані Віра прийшла до Фортечних Валів, аби традиційно 9 травня вшанувати пам'ять своїх родичів, які загинули в часи Другої світової війни. Я кожен год, дорогенький, кожен год я тут. І такого не буває. Ось я кажу, больна, мені вже 86. А я все одно собралася, потихеньку пішла. Знаю сусіда, знаю дядька. От, то вони тут погибли. Росіяни, вроді, як були наші брати. Як ми, мене ж у Росії сестра. Я їздила туди два рази, три рази їздила в Росію. Вроді би такі люди хороші. І от таке просто не віриться, розумієте? Не віриться, що це за народ пішов такий. Я б кожен день молилася, бо не знаю, що ви сказали, що щось роби. Я б ще робила, якби оця перемога стала побистріше. Україна, яка до 1991 року була частиною СРСР, традиційно відзначала кінець Другої світової війни саме 9 травня. З часом цей день в країні набув статус важеля – протистояння проросійських і патріотичних сил, що провокували конфлікти та наростання напруги у суспільстві. Обидві ці дати що пов'язують? Це перемога над нацизмом. Тобто Друга світова війна, нацизм разом з комуністичним режимом її розпочав, ну а завершилась вона поразкою людиноненависницького нацистського режиму. І відразу в 45-му році пішло питання, хто ж коли, який день, хто вважає Днем перемоги. Совєтський Союз, саме так рекомендовано, до речі, називати Радянський Союз, вибиваючи з нього українську основу цього слова, Совєтський Союз, відразу зачепився за дату 9 травня 1945 року. Соціальний конфлікт обох сторін загострився під час Євромайдану 13-14 років, анексії Криму та початку війни на Донбасі. І як відповідь держави, суспільства, декомунізації та намагання дистанціюватися від дати 9 травня. Наразі 8 травня в Україні – це День пам'яті і примирення під гаслом «Ніколи знову». Весь світ, вся Європа відзначали перемогу над нацизмом 8 травня. Коли в Україні виникла дилема, коли святкувати – 8 чи 9 травня? В умовах якраз російсько-української війни 2014 року. Коли постало питання, ну так, з ким ти святкуєш? З ким ти хочеш розділити цю радість перемоги над нацизмом? 8 травня чи 9 травня? І українці поступово почали відходити від святкування 9 травня разом з спадкоємцем Совєтської імперії, нинішньої Російської імперії. Тому що Путін що заявляв, що ми б війну виграли і без українців. Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення 9 травня Дня Європи спільно із Європейським Союзом. Відповідний документ з'явився на сайті президента 8 травня. Більшість містян Кропивницького підтримують ідею відійти від святкування Дня Перемоги 9 травня. Та через родинні багаторічні традиції є й ті, хто вшановує своїх близьких саме цього дня. День Перемоги. День Перемоги. А День Європи, знаєте сьогодні? Так, звичайно. Це ж новий праздник, президент його вів. Я вважаю те, що ми повинні пам'ятати те, що було, щоб це не повторилося. Але дивлячись на те, що зараз відбувається в нашій країні, напевно, краще День Європи. Тобто, напевно, так. Тому що наш сусід веде себе дуже погано і ділити з ним цю перемогу, ну, я вважаю, що це дуже негарно було б. У нас вчора, 8 травня, був День примирення, а сьогодні, просто 9 травня. День перемоги, 9 травня. А знаєте, що сьогодні День Європи? Ні, не знаю. 8-го, так, теж свято. І 9-го свято. Ну, вже якось до цього відійшли, не святкуються ж. А так, ну, хто пам'ятає старший, то стараються якось прививатися дітям. Ну, ми ж йдемо в Європу. Рано чи пізно ми там будемо все одно. А День Європи знаєте сьогодні? День Європи – гарне свято. День Європи відзначаємо. А як ви думаєте, чому от наразі от для українців це важливо поміняти? Та воно не наразі важливо, воно завжди було важливо насправді. Ми просто про це не думали
на жаль, на превеликий жаль. Зараз ми усвідомили це, і це дуже круто. 9. Ага. А чому, розкажіть? Потому що я воспитувався в цьому ділі. Я родився, отець мій воював. О. Ну і все, цим все сказано. У мене отець в Польщі якраз теж погиб в 45-му році, 22 апреля. От я спеціально прийшов, щоб почтити пам'ять. Це зовсім дві різні історії. Їх змішувати і переплітати не можна. Ну, день Победы – це День Победы. Сьогоднішня ситуація – це сьогоднішня ситуація. Але, тим не менше, історію не можна забувати. Хто забуває історію, того нет будущего. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк. Телевізійні новини. CBN.